Ще раз вітаю. На цей час в області все спокійно. Ситуація контрольована. Наша протиповітряна оборона відпрацювала сьогодні на відмінно. За остаточною інформацією, над областю було збито 3 ракети та 4 дрони камікадзе. Дав доручення до окремого розпорядження забезпечити організацію дистанційного навчання у всіх закладах освіти області. Сьогодні ввечері варто мінімізувати використання електричних приладів. Більш ощадливе використання освітлення у вечірні години полегшить навантаження на енергосистему. Роблячи це, ви допомагаєте постраждалим областям легше перенести наслідки пошкодження електромереж. Нас не здолати! Слава Україні!